Чоловікам-бізнесменам дозволять виїзд за кордон. Детально про всі умови виїзду розкриваю у цьому відео, тому додивіться до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Інформація важлива як для ФОПів, так і для юросіб. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним особам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. З 24 лютого 2022 року чоловікам заборонено виїзд за кордон. Звичайно, існують певні винятки для тих чоловіків, які не придатні за станом здоров'я, а також для тих чоловіків, які мають право отримати відстрочку від служби. Але в цілому це дуже-дуже невелика кількість чоловічого населення України. Загалом обмеження для виїзду чоловікам за кордон впроваджено листом Державної прикордонної служби, який вони випустили 24 лютого о 23 годині 16 хвилин. Цей лист був опублікований на офіційному сайті якраз Державної прикордонної служби, і з цього моменту, по суті, виїхати за кордон чоловіки у вільному доступі не можуть. Мотивація видати такий лист і ґрунтування цього листа базується на указі президента України від 24 лютого про оголошення воєнного стану. Саме якраз в цьому указі в пункті 3 вказано, що можуть обмежуватись конституційні права громадян, в тому числі можуть впроваджуватись обмеження на пересування. Насправді це обмеження досить часто критикувалося на початку, оскільки воно не зовсім відповідало нормам закону, але з часом Кабінет міністрів вніс зміни в свою постанову, а саме мова йде про постанову номер 97 від 1995 року. І якраз саме ця постанова встановлює правила в'їзду та виїзду за кордон з України та в Україну. Крім того, саме в зв'язку зі змінами в цій постанові і почали вносити винятки для тих, хто може виїжджати за кордон. Зокрема, у пункті 2.1 пише повний перелік чоловіків, які при певних умовах мають виїжджати за кордон. Зокрема, там є студенти, особи з інвалідністю і інші підстави. Оригінал цієї постанови залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли зайти і перечитати, якщо вам цікаво. Але, в принципі, вже ці підстави давно відомі. Тому зараз ми не будемо вдаватися в деталі в цих правил, а обговоримо нову підставу, яка з'явиться з 1 вересня вже 2022 року, зовсім швидко. Чоловіки-бізнесмени зможуть виїжджати на короткі відрядження за кордон. Дозвіл на відрядження за кордон можна буде отримати онлайн шляхом подання заявки на порталі Дія, і послуга буде називатися «Є-відрядження». При цьому разом із поданням такої заявки вам потрібно буде внести банківський депозит гарантію в розмірі 200 тисяч гривень, і якраз ця грошова сума буде виступати гарантією того, що особа повернеться з-за кордону. А якщо вона не повернеться, то зрозуміло, що ці кошти повернуті не будуть. Крім того, виїзд за кордон буде дозволений тільки на 7 календарних днів. Не на 7 робочих, а на 7 календарних днів і не більше. Ну і очевидно, якщо ви порушите цей строк, то скоріш за все вам теж ваш завдаток, вашу гарантію в розмірі 200 тисяч гривень не повернуть. Дуже важливим нюансом є те, що вам потрібно, щоб на вашому підприємстві, на ФОПі чи на юридичній особі всі наймані працівники, які є, мали середню заробітну плату 20 тисяч гривень. Якщо заробітна плата середня по підприємству менше, ніж 20 тисяч гривень, то очевидно, що виїхати ви не зможете і на дозвіл подаватися теж не зможете. Причому йде мова саме про середню заробітну плату на підприємстві. Якщо в когось 100 тисяч, а в когось 10 тисяч, то середня заробітна плата виходить приблизно 1050. І це якраз підходящий момент. Але тут є ще один нюанс. Справа в тому, що дозвіл на виїзд за кордон можуть отримати тільки 10% працівників, і не більше 10% працівників можуть перебувати у відрядженні за кордоном. Причому тут теж є один важливий нюанс з кількістю працівників. Якщо у вас, наприклад, 8 працівників, то, скоріш за все, 10% це менше, ніж одна людина, і отримати дозвіл на відрядження ви не зможете. Тобто, як наслідок, мінімум ті підприємства, які мають 10 працівників в штаті, скоріш за все, зможуть отримувати дозвіл за кордон. Крім того, ці 20 тисяч гривень, які мають отримувати ваші працівники, це очевидно, що має бути офіційна зарплата. З цієї зарплати мають бути сплачені податки, подані звіти, а якщо у вас є якісь заборгованості по податках чи проблеми зі звітністю, це теж є підставою для відмови у видачі виїзду за кордон. Причому ці працівники, які у вас є, мають мати середню заробітну плату 20 тисяч офіційно, тобто з цієї зарплати треба сплатити податки та подати звіти. А якщо у вас якісь податки чи звіти не сплачені чи не подані, то це є підставою
підставою для того, щоб відмовити у видачі дозволу на виїзд за кордон. Також поки що не зрозуміло, чи потрібно буде пояснювати ціль поїздки, чи достатньо буде просто виконати ці критерії, які я пояснив. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте на екрані зразу на наступне відео, в якому я розповів, як ФОПам можна виїхати за кордон, а є одна підстава, яка дає можливість це зробити, тому побачимось в наступному відео, воно буде для вас корисним.